Ми знаходимося на змаганнях з мотокросу, що проходять поблизу села Клічин Житомирської області. Саме тут 128 спортсменів з усієї України демонструють свою майстерність та швидкість їзди на мотоциклі. Вік учасників від 5 до 65 років, ще до старту першого заїзду. Один з учасників змагань, 8-річний житомирянин Андрій Плахотнюк, який взяв участь у піднятті прапора України, розповів, що у змаганнях з мотокросу бере участь вдруге. Минулоріч хлопець посів 7-е місце і тому сьогодні очікує. Такі змагань, добрих, і чекаю я на перемогу. Чим відрізняється минулоріч і сьогоднішній? В тому році було чуть менше такої грязюки, а в цьому році багато, то мотоцикл чуть важче їде. Про складність здолання цьогорічної траси мотокросу розповів і учасник першого заїзду, 14-річний Євген Черній. Займаюся где-то змаганнями 3 роки, а сьогодні відрізняється тим, що болото на соревнованиях найсложніше було поворот там, де болото. Тому що там виходить, як мотоцикл носить, невозможно стартанути, падаєш там часто. Але попри всі ці складнощі, додає Євген, мотоспорт є сенсом його життя. Це виходить мій любимий спорт в житті. Я отак от привик жити. У мене почав це все брат старший. І виходить так, що ми вся наша сім'я почала їздити на мотоциклах. Розвивається від спорту. Дуже багато людей, яким подобається це. Розповідає найстарший учасник змагань – чернігівець Валерій Ладигін, який мотокросом займається вже 50 років. Почав я дуже давно, в 70-х роках. Досі продовжую займатися. Подобається цей від спорту, мужній. Складно то, що вона трошки мокровата, бо такі навантаження, дуже весомі навантаження на мотори, на гру, на все. Мототрек, на якому змагаються спортсмени, довжиною 1,8 кілометрів і відповідає усім географічним нормам, розповідає організатор заходу Олександр Бочковський. Цей трек уже 5 років, він відповідає всім європейським нормам. Він один із кращих на Україні по своїм географічним можливостям. Тобто це не рівна площина, а ви бачите тут рельєф. Цей мотокрос, він раніше називався пам'яті Сергія Корольова, проходить в Житомирі з 65-го року. Далі в 90-х роках був перерив 10-12 років і з 2004 року він відбувається в Житомирі кожен рік. На кожний заїзд для спортсменів надається 15 хвилин. І щоб перемогти, треба за цей час зробити якомога найбільше кіл, розповідає суддя та коментатор змагань Василь Юзепчук. У них є заїзд, який регламентується часом. Спортсмен за цей час повинен проїхати найбільше кіл, бути переможцем. За кожну зайняту позицію спортсмен отримує залікові пункти. Відповідно, якщо лідер отримує 25 залікових пунктів, друга позиція – 22, третя – 20, і так іде саме до одного пункта в заїзді. Спортсмени потім по сумі 2 заїздів сумуються зароблені пункти в заїзді і визначається переможець та призери в даних змаганнях. Спортсмени змагаються за Кубок України. 10 найсильніших потраплять до фіналу, який пройде 18 жовтня в Київській області в селі Буча. Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному.